подобалось читати книжки. До душі мені припали повісті, адже це мій улюблений жанр літератури. У дитинстві я знайомилася із багатьма цікавими книгами. Це цікаві казки, красиві вірші і історії про добрих, чесних та сміливих героїв. І саме зараз я хочу розповісти про свою одну із улюблених повістей, яка має назву «Щастя маленької артистки». Ця повість сповнена дивних подій і пригод, без сумніву торкнеться сердець юних читачів. Ця книга вчить доброти, сміливості, не падати духом і при будь-якій ситуації не втрачати почуття власної гідності. Цю книгу написала Лідія Черська. У цій книзі розповідається про те, як мала, але в той же час самостійна дівчина доглядала за мамою. Її мама була хвора на тяжку хворобу. Одного дня був дощовий день, і вона побігла в аптеку за мікстурами. Там вона познайомилася із директором драматичного театру Павло Івановичем Сатином. На другого дня Павло Іванович вирушив до квартири Лізиної матері, де вона проживала, і запропонував угоду, що він вилікує матерю, а Ліза буде головною акторкою драматичного театру. Вже стоячи, чекаючи поїзда, вона прощалася зі своєю мамою зі слізьми на очах. Вона сіла в поїзд і вирушила далі. Вже згодом, вирушивши місто, вона побачила вивіску, там, де було написано «Павло Іванович Сатин, драматичний театр». У драматичному театрі вона познайомилася із новими друзями, але також там не злюбила її одна дівчинка, її ім'я Мері Ведрина. Вона була головною актрисою театру. Павло Іванович давно хотів її замінити на іншу дівчинку, адже вона була вередливою, неслухняною. І коли він зустрів Лізу, вона була надзвичайної краси, золотоволоса дівчинка з зеленими очима. Ця дівчинка була дуже доброю, саме її характер допоміг їй пройти всі важкі випробування, які трапилися на її долі. Без сумніву, дівчинка могла рухалася далі. Вона вже стала не звичайною дівчинкою Лізою Окольцевою, а головною актрисою драматичного театру Ельзою. Я рекомендую цю книгу прочитати, тому що вона дуже цікава і актуальна по сьогодення. Тому що там піднімаються такі питання, як спілкування між людьми, самостійність і багато іншого цікавого. Мені сподобалася ця книга, адже там розповідається про реальне життя дівчинки. І вона, не дивлячись на її маленький вік, вона змогла зрозуміти цю, можна сказати, метафору для того, щоб вступити у самостійне життя. Я рекомендую цю книгу прочитати за будь-яких обставин, не думаючись.